Під час години запитань до уряду народний депутат України Юрій Соловей звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з пропозицією проведення виїзного засідання Кабінету міністрів України в Ірській місцевості. Нардеп зазначив, що таке засідання дасть можливість серйозно розвинути українські гірські території. Українські Карпати і українські гірські території можуть бути колосальною точкою росту для розвитку нашої держави. І це не тільки туризм, це і деревообробка, це і екологічно чисті продукти, і в першу чергу це і хороша логістика. Зважаючи на те, Володимир Борисович, що ви часто виїжджаєте в регіони і спілкуєтесь з людьми, я хочу попросити вас протягом 2018 року запланувати виїзне засідання уряду в гірських населених пунктах для того, щоб розробити комплексну стратегію розвитку саме гірських територій, які об'єднують Івано-Франківську, Львівську, Чернівецьку і Закарпатські області.